Цей пункт видачі проднаборів працює у 128-й школі на Першому Східному. Це попит на утримання. Світлана вкотре прийшла отримати продуктовий набір для літньої жінки, інваліда першої групи. Вона подруга моєї мами покійної, і я за нею якби доглядаю. Вона паралізована, лежача, і вона попросила мене прийти і отримати за неї. Дуже важливо, бо пенсія, як відомо, першої групи дуже маленька, і тому ця поміч весома. Безкоштовні набори від міста отримують понад 25 тисяч сімей 20 категорій. Особи з інвалідністю з дитинства першої групи, діти з інвалідністю, сім'ї, які отримують державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, сім'ї, де є одинокі матері, отримують відповідну допомогу. Якщо у складі сім'ї є особи з інвалідністю першої, третьої групи внаслідок війни в Афганістані та на інших територіях, сім'ї загиблих учасників війни в Афганістані, особи з інвалідністю першої, третьої групи внаслідок, ті особи, які приймали участь в антитерористичній операції Об'єднаних сил та при нинішній агресії Російської Федерації. Також в першу хвилю потрапляють категорії учасників війни Другої світової війни. Пункти видачі проднаборів працюють з понеділка по суботу з 8 до 15. На кожному пункті видачі продуктових наборів працюють телефони гарячих ліній, за якими ви можете зателефонувати. Спеціалісти, які працюють на пунктах видачі, перевірять наявність вашої категорії та право на отримання продуктового набору. Для того, щоб отримати продуктовий набір, звертаєтесь за наявності картки криворіжця. Якщо така відсутня, при собі треба мати паспорт. За адресою реєстрації спеціалісти перевірять наявність вас в списках, і якщо ви будете мати право, ви отримаєте продуктовий набір. За першу годину роботи пунктів по району було видано 65 проднаборів. Черг немає. В першу хвилю кількість мешканців Довгинцівського району, які мають право на отримання продуктових наборів, складає 2741 особа. На пунктах видачі на плакатах зазначені адреси найближчих укриттів. У даному випадку в 128-й школі це укриття є, тому якщо під час повітряної тривоги ми рекомендуємо мешканцям, які звернулися за продуктовими наборами, пройти до укриття. Дещо змінився склад проднаборів. Для зручності отримувачів тепер вони запаковані ще й у картонні коробки. Ці продукти, вони дуже потрібні в кожній родині. Дякуємо нашій владі за те, що в нас підтримують і видають такі набори. Тут дуже налагоджена робота, що черги немає, зовсім багато є дівчаток, які допомагають видавати, то я дуже швидко отримала цей набор. Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день.